Всім привіт, з вами Станіслав. What's up, my dogs? Всім привіт. Вибачаю, що давно не було ніяких відео. Хто слідкує за каналом, могли чути, як я розказував, що в мого YouTube є партнерка, і YouTube мені платить, але це виявилось неправдою. Там така система, що, в общем, YouTube мені нічого не платить, а тому мені довелось працювати, тому що потрібні гроші, щоб існувати. Так що я покажу вам, чим я займався останній місяць і чому не було відосів. Перше, це в нас в цьому місяці буде перша виставка в археологічному музеї Одеси. Я про це не знімав відос і не казав, тому що чекав анонсу події від організаторів події. Ось, це проводить художній музей в підтримці, в партнерстві з ще спонсорами, спілкою, я забув слово, не архітекторів, а археологів. Археологів України і фонду «Сильна, потужна Україна». Значить, так що до мене звернувся музей, звернулася команда, щоб я розробив візуальну комунікацію для цієї події. Ну і я її розробив. Звернулись до мене, звісно, за моїм стилем, за тим, що я роблю. Хто слідкує за моєю творчістю, може і не слідкує, але в інстаграмі можете подивитись, у мене є схожі роботи. Мені подобається робити такі композиції колажні з різних об'єктів історичної спадщини. І цей кейс був так само не виняток. Я вирішив зробити ось таку тему. Значить, все це, я не розказав, до чого це. Це присвячено, ця перша виставка острову Зміїному. Як ви знаєте, декілька днів тому, я знову ж таки чекав анонса події, був анонс цієї всієї виставки. І це все про Ахіла і про остров Зміїний. Багато хто з вас міг не знати, що на острові Зміїному, окрім того, що там були військові, які відправили російський корабель за адресою, там ще і був храм Ахіла, тобто грецький Temple of the Snakes. You know what I'm saying, dog? Ось, і декілька днів тому була річниця звільнення острова Зміїного від російських окупантів. І, в общем, вся ця подія така. Що ми тут маємо? Давайте подивимось. Це саркофаг, на якому зображені події з життя Ахіла. Ахіл, Ахілес, пам'ятаєте, Бред Піт, він звільняв Трою, він пригав з мечем, штрикав чела в шею, ви всі бачили ці гівки. Ось це так само події з життя цього античного героя. А ось це дуже цікава річ, про яку ви точно нічого не знали, тому що я теж не знав. Це брила, на якій написано «Аганотх Ахілеопонта». Ахіле – це Ахіл, а Понта – це що? Це порт. Ця брила була знайдена на Молдованці в Одесі, і вона є в експозиції археологічного музею, і ви зможете відвідати виставку, для якої я розробляв цю візуальну комунікацію, і подивитись на цю брилу. Дякую за скан цієї брили Володимиру. Дуже хорошо все вийшло. Значить, я не буду показувати вам дизайни, які пішли в реліз, але, мабуть, я можу показати вам дизайни, які не пішли в реліз. Ось, у нас є тут така
бачите, як печатка. До речі, я зробив афішу до такої події, як гасіння марки. Якщо не знає хтось, що це таке, це коли випускають марку, яка присвячена якомусь, якійсь визначній даті, як, наприклад, звільнення острова Зміїний, і на главпоштампі цю марку відбивають таким от штампом на Укрпошті. Це відбудеться 5 липня, тобто сьогодні. Ця подія відбувається сьогодні. І от я зробив таку прикольну штуку в формі штампа для марки. Бо це логічно, я зробив це за одну секунду, не думав. От. Але ця штука сподобалась всім. І Укрпошта вирішила зробити з цієї штуки штамп, яким вони безпосередньо загасять ці марки. Тож філателісти, які будуть це колекціонувати, знайте, що це зробив я. Тому що я сказав, щоб вони вказали моє авторство. Але ви знаєте, державні структури, вони можуть забути вказати моє авторство. Тому є це відео, яке доводить моє авторство. Так що філателісти, я автор того штампу, з яким у вас буде колекціонна марка. З цієї печатки і з цієї назви, ну, трошки пару слов про дизайн. Тобто я підібрав такий антично-грецький шрифт, геніально-ідеальний, бо, ну, я вмію це робити. Чому я його обрав? Тому що у нас, бачите, тут Z певної форми, тобто це символ Sigma. Сігма, ви всі, всі, хто підписаний на мій канал, це Сігми, а це фліпнутий знак Сігми, і він формує букву Z. Нормальну букву Z, не таку, як споплюжили, значить, наші північні сусіди. А ось це, ну, це мейн-мото і назва виставки «Остров, що боронять боги». І, як бачите, тут ми маємо образ цього острова. Ще цікава деталь, ну, ви цього не побачите в афішах, в місті і в медіа. Це малюнок з печатки, персня печатки, який був знайдений на острові Зміїному. І на ньому літерально зображен Зміїний острів. Тобто, бачите, це колони, це дах наш такий грецький, а це Зміюка. І вона навіть формує букву Z. Так мачиться, і, в общем, це з персня. І цією штукою прикрашена книжка, якщо я не помиляюсь, про цей острів, яку зробив музей археологічний. Так що, ось така тема, класна тема, багато варіантів, і воно все буде синє. Воно все буде синє, тому що це такий грецький мотив, розумієте, колір я взяв з пантона грецького прапору, мені завжди подобався їх прапор в плані дизайну, він такий полосатенькі, гарні кольори, так що я взяв їхній пантон, але насправді мені більше подобається на чорному фоні, тому що воно більш стримано виглядає. Так що у мене на сторінці ви зможете побачити це в інстаграмі на чорному фоні, а вже організатори події будуть використовувати на синьому. Ще прикол, бачите, тут сердечко. От, бачите, таке от сердечко. І це сердечко до того, щоб ви ставили вподобайку моєму каналу і підписувались. Тут буде кнопка підписатись, ну там знизу. Підпишіться, будь ласка, поставте, бо я не робив давно відосів, і YouTube мене просто звільнить за те, що я давно не робив YouTube відосів. Але слухайте, вони мене не платять, та хай звільняють, правильно? Ось, так що про цю штуку я наче все розказав. Дивіться, як красиво. Це Ахіл, просто чилить. Справжня Сігма. Він просто відпочиває. Інші його братани просто теж стоять. Випили вина, намазались олією і прийшли якісь чели. Просто дід цілує. Цілує руку Ахіла і каже: ти такий красивий і крутий, вообще, чувак, типу, допоможи нам, ми принесли тобі олію, вот, і величезний диск з піснями Гордона,
Так що допоможи нам вирішити, значить, наші проблеми. Так, що я ще робив? Ще я робив нову вишивку для Жильови. Побачите, в новій колекції буде нові вироби. Подивитесь, купите собі трусики. Ну, 99% підписників мого каналу – це чоловіки, це справжні сігми. От, виглядають вони отак, от, як Ахіл. Але декілька дівчат теж є, так що можете купити собі трусики, або можете купити, якщо ви чоловік, трусики жильньові з моїм дизайном. До речі, я робив трусики для Doja Cat. От, я, по-моєму, про це не розказував на своєму каналі. Що я ще зробив за цей місяць? Я зробив ось такі кросовки Salomon. По-моєму, вони класні. Такі от вони жирні. Знаходяться оце все в магазині, який, бачите, We Buy Cell Phones, тобто магазин, де продають селфони. Такий от у нас класний дизайн, такий у нас класна підлога. Використав я такі трошки мілітарі елементи, але я не хочу, звісно, позиціонувати це взуття як бодай якось мілітарі, тому що ну, це абсолютно різні речі і різні потреби. Але люди на Заході сприймають це як мілітарі. Я побачив, що набуває цей тренд, щось всі якісь мілітарні починають шити. Це, звісно, крінж для нас з вами. Ми розуміємо, що це ну, трошки крінж, але там люди живуть в іншому світі, так що такі от у нас Salomon крутезні. Ну, ці Salomon дали мені контакти з компанією Salomon. Так що тепер я буду спілкуватись з компанією Salomon і скажу: давайте робіть оце, купляйте у мене це за скільки. Напишіть в коментах, за скільки треба продати. Я за 30 тисяч доларів готовий продати цей дизайн. Ось. Так що я ще щось робив, але я вже не пам'ятаю. Ну, заробляв гроші. Можете мені кинути на банку підтримки каналу. Тоді мені не треба буде працювати, і я зможу робити кожен день відоси. Можливо. Не знаю, а може і не зможу. Подивимось, що буде. Але закиньте пару гривень мені, будь ласка, чи на якийсь збір. От. У мене, походу, накрився стіл на 3D-принтері. Він зовсім не тримає. Можливо, доведеться міняти. А поки я спробую купити клей і буду мазати стіл клеєм. Подивимось, що з цього вийде. Просто дивіться, який класний дизайн. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ось тут от ви зможете подивитись якесь моє найпопулярніше відео. Ось тут буде цей курс для чайників по блендеру. Підписуйтесь в Discord, там халявні аддони, там люди вже самі почали щось постить. Так що усюди підписуйтесь, сюди ставте, напишіть комент, пліз, щоб мене не звільнили з Ютубу. Всім дякую, до нових зустрічей. У мене є класні ідеї і класні відео, але я не встигаю їх робити. Всім дякую.